Вітаю! В цьому експерименті ми розглянемо процеси випаровування та конденсації. Знайди та доторкнися до дзеркала. Знайди та доторкнися до колби з водою. Знайди та доторкнися до пальника. Відмінно! Тепер можна розпочати експеримент. Для початку увімкни пальник. Тепер ти знаєш про процес конденсації – перехід речовини з газоподібного стану в рідкий. Під час процесу кипіння рідина випаровується і вилітає через отвір склянки. Потрапивши на дзеркало, пара охолоджується, швидкість частинок і відстань між ними зменшується, сили взаємодії збільшуються і газ переходить в рідкий стан.